Доброго ранку. Сьогодні середа, 27 листопада. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Двох нетверезих водіїв виявили вночі патрульні поліцейські в Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, сталася дорожньо-транспортна пригода, загиблих і травмованих немає. За її словами, на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція – Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, дорожньо-транспортних пригод вночі не було, п'яних за кермом патрульні не виявили. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 59 викликів. Інспектор каже, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях, сімейних сварок та були інші звернення інформаційного характеру. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 58 випадків. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, некористування ременями пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху, розповідає інспекторка патрульної поліції. Семеро дітей народилися сьогодні вночі у Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина. Це 3 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Випробувальний термін у 100 днів на посаді голови Хмельницької облдержадміністрації дав президент України Дмитру Габінету. Про це в ефірі програми «Тема дня» сказав новий голова облдержадміністрації. Нагадаю, 22 листопада Дмитра Габінета офіційно призначили на посаду голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Є багато спеціалістів, фахівців, так, які працюють в структурних підрозділах, які виконують основну титанічну працю, які є державними службовцями. Я маю на меті поставити певні конкретні критерії. Сьогодні я це пробував вже зробити. І ті особи, які будуть працювати, які будуть відповідати цим критеріям, у мене до них немає жодних зауважень. Президент визначив мені випробувальний термін 3 місяці. В цих людей не буде 3 місяці. Тому що якщо вони будуть працювати погано 3 місяці, я за 3 місяці точно не зроблю те, що я маю зробити. Новорічний ярмарок у Хмельницькому запрацює 1 грудня. Того ж дня в 19-й годині засвітять головну новорічну ялинку міста. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, Хмельницький цього року першим в Україні відкриє новорічну ялинку. Для хмельничан та гостей міста влаштують зимове шоу «Зірки запалюють ялинку» біля кінотеатру Шевченка. На відкритті різдвяного ярмарку виступатимуть «Моторола», «Станза», «Зворотня дія», «Грейс», «Марина Круть» та інші музиканти. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують дивувати шоу програмами, оригінальними фотозонами та сюрпризами, додає Артем Ромасюков. Триватиме різдвяний ярмарок у Хмельницькому до 19 січня, додає Артем Ромасюков. 1 мільйон гривень виділять з міського бюджету на реконструкцію атракціону «Колесо огляду», що в парку імені Чекмана в обласному центрі. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, проєкт капітального ремонту атракціону перебуває на експертизі. Я думаю, що до кінця року нам навіть вдасться провести тендерну закупівлю, визначити підрядника і на наступний рік приступити до капітального ремонту колеса огляду в парку. За проект майже розрахувалися, зараз чекаємо позитивного експертного висновку і вже плануємо 1 мільйон гривень на наступний рік на початок робіт. Загальна вартість робіт складе 4 мільйони гривень. Проєктно-кошторисна документація склала 250 000. Реконструкцію колеса огляду планують у 2020 році, додає Василь Новачок. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 8-й годині.